Доброго ранку, 7.30, служба новин Суспільного телебачення «Поділля-Центр» розпочинає інформаційний день. Сьогодні четвер, 31 січня, в студії ведуча Світлана Поробок. На автодорозі М-12 «Стрий-Знам'янка» на автозаправці фура проділявила дах приміщенням. Фотографію цього ви зараз бачите. У водія ознак вживання алкоголю не було, люди тут не травмувалися. На автодорозі Н-03 Житомир-Чернівці ніч минула без пригод, повідомляє прес-секретар патрульної поліції в області Роман Мартинюк. Поліцейські не виявили жодного нетверезого за кермом. У Хмельницькому патрульні виявили двох нетверезих водіїв. Дорожньо-транспортних перегод в обласному центрі не було. Порушень правил дорожнього руху за ніч патрульні зафіксували 47. Це перетин перехрестя на червоний сигнал світлофора, телефонні розмови за кермом, непристібнені ремені безпеки. На службу 102 надійшло 42 виклики. Більшість з них – скарги на порушення тиші, розпиття алкоголю, сімейні сварки та інші звернення інформаційного характеру. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Юлія Кирилюк, народилося 8 дітей – 3 хлопчики та 5 дівчаток. Найбільша вага дитини – 4 кг 150 грамів, найменша – 2 кг 900 грамів. Сьогодні у зв'язку з виконанням аварійних робіт на перехресті вулиць Свободи і Подільської у Хмельницькому з 9 до 15 години призупинять водопостачання. Води не буде на ділянках від вулиці Подільської до Шевченка та від вулиці Грушевського до Свободи. Про це повідомляє прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницьководоканал». Питання щодо виділення земельної ділянки під центр реабілітації диких тварин у Хмельницькому не вирішено. Про це повідомляє заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко та додає, керівник громадської організації Сергій Пальохін звернувся до влади з проханням виділити земельну ділянку 2 тижні тому. Розгляд такої справи триває місяць. На сьогоднішній день ми не бачимо в межах міста такої земельної ділянки, якби такої площі, щоб її виділити під повноцінний зоопарк. Можливо, це можна буде шукати рішення десь в районі, десь поблизу міста, за межами міста. Але в межах міста це буде зробити фізично дуже складно, враховуючи от ті вимоги. Ну, крім того, є різні думки громадськості щодо взагалі розміщення зоопарків. І думаю, якщо ми запитаємо провідних екологів, там, спеціалістів в галузі захисту тварин, захисту екології, то у них таке ж буде своя думка щодо взагалі потреби зоопарків в тому чи іншому вигляді. Нагадаю, зоокуточок диких тварин на вулиці Західного окружній у Хмельницькому може переїхати. Про це каже голова громадської організації «Зоозахист» та директор зооцентру Сергій Пальохін. За його словами, земельну ділянку, яку він орендує, власник хоче продати. В міській раді, він каже, для переїзду зоокуточку вільної ділянки немає. Якщо її не буде, 72 тварини доведеться приспати. Звітна виставка художньої фотографії Хмельницької обласної організації «Спілки фотохудожників України» відкриється сьогодні у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва, каже директор Віталій Савін. За його словами, до експозиції долучилися 9 сучасних фотографів із міста та області. Вони презентуватимуть світлини до 180-річчя фотографії. Захід розпочнеться о 15-й годині. Рок, поп, хіп-хоп, акустика та електроніка – таку музичну програму готує організатор Всеукраїнського фестивалю «Республіка Фест» Андрій Зоїн у 2019 році. За його словами, на території республіки відбуватимуться екологічні та інклюзивні проекти. Каже, протягом 3 днів гурти зі всієї країни виступатимуть на 3 музичних сценах. За словами організатора, цьогоріч фестиваль розпочнеться 30 серпня та триватиме до 1 вересня. Нагадаю, минулого року фестиваль «Республіка» вперше відбувався на території молодіжного парку в обласному центрі. Андрій Зоїн місце проведення фестивалю «Республіка-2019» поки не оголошує. Ефір каналу «Поділля-Центр» продовжить «Твій ранок», а ми з вами зустрінемося о 8:00.